Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні в ефірі говоритимемо про індекс цін, оскільки обійдеться великодній кошик дніпряна. У нас в гостях Михайло Крапивко, економічний експерт. Пане Доброго Михайло, дня. Вітаю вас. Почнемо, мабуть, з курсу валют. Чи стабільна зараз гривня? Ну, гривня зараз стабільна, вона навіть останнім часом укріплюється, що вже визиває занепокоєння деяких. Вона практично вже зрівнялась з фіксованим курсом Національного банку, тому що, по-перше, це є наповнення державної скарбниці іноземною допомогою валютною, це і страни-партнери, це і Міжнародний валютний фонд, і Світовий банк. Надходження іноземної валюти великі, тому резерви зараз на найвищому рівні. Крім цього, надійшла валюта за рахунок зернових угод. От таким чином валюта укріплюється, але є така вірогідність, що це може бути ненадовго, тому що є інформаційні привіди для дестабілізації економіки. Наприклад, нам обіцяють з 1 липня скасувати всі пільги, всі режими, які були введені з початку масованої збройної агресії Російської Федерації, скасувати пільги ФОПам з податків, повернути перевірки, повернути інші засоби впливу на навантаження податкове. Тому є занепокоєння, що бізнес може відреагувати на ці привиди таким чином, що можуть скоротитися робочі місця, можуть звернути свою роботу деякі бізнеси, може початися черговий етап бізнес-еміграції. В такому разі у нас гривня почне знов девальвувати. А чи можемо ми сказати, що саме повномасштабне вторгнення стало причиною, тому що вона стала більш стабільною? Ну, на першому етапі ні. Що більш стабільне – ні. Угу. Що вона скакнула – то є. Угу. А стабільна вона стала завдяки стабілізації економіки, завдяки стабілізації споживчого попиту платежеспроможного. Тільки за цей рахунок. Пане Михайло, що ми можемо сказати про інфляцію? Чи спостерігається вона зараз? Ну, зараз інфляція спостерігається, така незначна, ползуча. Але були стрибки на початку збройної агресії. Взагалі, за минулий рік інфляція, споживча інфляція склала десь 36%, від 30 до 40, ну, в середньому 36%, 37%. За цей рік, за перший квартал цього року, вона теж наблюдається, але поки що незначними темпами. Але слід зауважити, що Світовий банк і Міжнародний валютний фонд погіршили прогнози щодо стану економіки, які вони раніше оприлюднювали на цей рік. Якщо раніше вони казали, що українська економіка за 2023 рік може двигатися в коридорі мінус 3% ВВП до плюс 1, зараз плюс 1 ушов, осталось мінус 3. Угу. Розуміло. А на що найбільше зросли ціни в Україні під час повномасштабного вторгнення? Ну, на що більше, це так просто не скажеш. По-перше, це, мабуть, продукти питання.
і послуги, які споживаються щоденно. Також значного росту зазнали ціни на паливо, паливомастильні матеріали. До речі, про паливо, да, ви можете мені розказати, що буде з цінами, чи взагалі що коїться? Ну, зараз паливо стабілізовано, зараз паливо якось навіть спадає ціни і вирівнюється між різними сітями, але, опять повертаємося до 1 липня, яке очікуємо, там є пропозиції скасувати знижені ставки акцизи і ПДВ на паливо, а це означає автоматичне зростання цін. Тому що треба це завжди пам'ятати, за все в державі платить кінцевий споживач, а кінцевий споживач – це завжди громадянин. Тобто... Бізнес, якщо він платить більше, він все одно перекладає ці втрати на кінцевого споживача, на громадянина. Тобто попередньо можна сказати, що вже влітку... Попередньо можна сказати, що якщо наша влада в особі податкового кабінету Верховної Ради не схаменеться, то нас очікує значний стрибок інфляції, а їх очікує значне скорочення податкових надходжень, хоча вони прогнозують інше. Ну, так, як вони прогнозували з ігорним бізнесом, ви пам'ятаєте, да? Скільки мільярдів вони обіцяли до бюджету. А зараз, якщо починаєш розпитувати, які ж надходження від ігорного бізнесу, від його легалізації, то кажуть, що десь там 100 мільйонів максимум. Ну, так. При цьому на зараз ігровий бізнес, він, можна сказати, монополізований там трьома операторами. Інших не допускають. Тому так. Не всі дії, не завжди досягають того, що обіцяють, коли є прохання їх здійснити. Так, прорахувати, на жаль, не все можна. Ну, мабуть, не тільки прорахувати, а, мабуть, обіцянки обіцянками, а цицянки цицянками. Пане Михайло, чи є якісь товари, які зараз у дефіциті перебувають? Ну, зараз в дефіциті є овочі свіжі, тому що завдяки тому, що у нас були перебої з електроенергопостачанням, закрились деякі наші місцеві тепличні господарства. В зв'язку з тим, що є значне зростання на електроенергію в бізнес, яка для бізнесу, а не для споживчих потребителів, споживачів, деякі з них не розпочали свою діяльність або не визначились тим, які культури вирощувати. Сьогодні ми маємо свіжі овочі з Туреччини, які, ну, ціною так нас... Так, кусаються трохи. Кусаються. Угу. Та ще завдяки тому, що збереження було не найкращим, опять же, з перебоями з енергопостачанням. У нас з прошлого врожаю не збереглося достатньо овочей, ну, тому овочі сьогодні є і в дефіциті. І... Дефіцит завжди вирівнюється ціною. Якщо немає достатньо продукту, щоб його предложити ринку, то регулювання здійснюється за рахунок завдяки ціною. Так. А є якісь товари та продукти, які у Дніпрі от суттєво зросли перед святом? Ну, перед святом суттєво сложно сказати. Наверное, яйця по 70 гривень. Саме суттєво – це яйця, так. Угу. Ну, опять же, наскільки суттєво, вони зростали весь цей час, але після оголошення, що Міністерство оборони скуповує їх по 170 гривень за десяток, вони підросли. Угу. Я зрозуміла.
Тож, дивлячись на сьогоднішні ціни на цінову політику товарів, продуктів, ми можемо вже сказати, оскільки дніпрянам обійдеться великодній кошт. Ну, дніпрянам, але завжди на всій Україні є такі дослідження. Я сьогодні буду базуватися на його цифрах. Це дослідження здійснювала така організація, як Національний науковий центр Інституту аграрної економіки. У них доволі об'єктивне дослідження, і вони порівнюють кошик 22-го року з кошиком 23-го, якщо кошик розрахований там на 4 особи. Зростання цього кошика вони розрахували як 20,9%. Найбільше зростання – це, як ми з вами вже казали, яйця. Потім йде сало, буженина, якщо ми так по цифрам йдемо. Потім йде сама паска, куліч, сир твердий, масло сливочне. Ну і менш за все у нас є зростання домашньої ковбаси. Завдяки тому, що вона не зберігається, м'якого сиру, огірків, яблука, ну і когор зовсім не зрос. Тобто десь в абсолютних цифрах, в абсолютних цифрах, в їх розрахунку кошик у 22-му році коштував 1209 гривень. В цьому році такий же кошик буде коштувати 1461 гривня. Це, на мій погляд, найбільш зважена оцінка, яка базується по середнім цінам на кожен продукт, як і у торговельних сітях, так і на ринках. Це ми в той кошик кладемо паску, яйця, зараз сало. Я можу перечислити. Паска, яйця, колбаса домашня, буженина, сало, сир твердий, масло, сир м'який, помідори, огірки, яблука, хрін і когор. Угу, зрозуміло. Ну, от такий кошик. Ну, от середня вартість такого 1461 гривня. Так. Зрозуміло. Пане Михайло, а цікавить ваша експертна думка, що буде з цінами в найближчі дні, що ми можемо сказати, з цінами на літо? Ну, прогнозується, що може якісь закупи треба робити? Найближчі дні, я вважаю, що ціни вже застабілізувались на святковому рівні, що вони не будуть вже змінюватися. Після Пасхи деякі ціни знизяться, але загальна така тенденція, що ціни будуть зростати. Тому при цьому слід врахувати, що якщо буде зростати напруга в інформаційному просторі щодо 1 липня, і будуть з різних рупорів депутати казати, що ні, це треба, це важливо, це важливо і так далі, то ціни будуть більш стрімко зростати. Тому що бізнес, коли розраховує ціни, він розраховує перш за все свої ризики, в тому числі фіскальні ризики. Він розраховує, підніметься плата за сировину, за енергію. А ми наблюдали вже, що Кабмін каже, що треба електроенергію в декілька разів підняти, що вже ніяк не можна іначе. Він аналізує, які податки він буде сплачувати, скільки йому обійдеться логістика. Тому все це він закладує в ціну заздалегідь. І таким чином є такий здержуючий фактор, як розрахунок платежеспроможного попиту. Це розрахунок майбутніх доходів населення, домогосподарств, скільки відсотків домогосподарства виділять на той сегмент, де працює
даний суб'єкт економіки, то лі це транспортні послуги, то лі це продуктові, це продукти щоденного споживання, чи це продукти святкового, чи елітного споживання. Це все враховується, і таким чином кожен суб'єкт визначає ту ціну, яку він буде пропонувати ринку. Чи зможуть українці якось просто перестрахуватись? Можливо, треба якісь закупи, запаси зробити? Якщо зараз почнемо запасатися, як ми полюбляємо, там, туалетні бумаги, рулонів 10, так. Хоча непонятно, що будемо їсти, але бумага потрібна, крупи і так далі, то ціни почнуть зростати раніше, як тільки попит буде, почне зростати. Тобто від ми ще гірше можемо зробити цим. Ще раз спокій. Так. Дякую вам за експертну думку, дякую за фахові поради. Нагадуємо, що сьогодні ми в ефірі говорили про індекс цін, оскільки обійдеться великодній кошик дніпрянам. Гостем нашої студії був Михайло Крапивко, економічний експерт. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».